Доброго ранку, Бівертон. Доброго ранку, Портланд. Доброго ранку і всі решта міста навколо. Хто впізнає це приміщення? Я сподіваюся, багато людей впізнає. Це є центральна бібліотека Бівертона з фантастичним деревом, одним з моїх улюблених навколо. Це є American Sycamore. Вчора прийшли фантастичні новини, що бібліотека закупила 35 українських книжок, тому я йду в захопленні перевірити, що ж це за книжки прийшли. Запрошую вас зі мною. Так, ось тут я знайшла секцію, де написано «Українська література». І йдемо, шукаємо далі, де ж вона є. О, ось така ціла поличка. Небагато. Але перші досягнення. Давайте подивимося, які тут саме книжки є. Від червоного терору до мафіозної держави. Це цікаво. Ну, ми і так все знаємо, що Росія – це мафіозна держава, але може цікаво буде ще й книжку почитати. Малкович. Подорожник. Ліна Костенко. Оце супер. Книжка про імунітет. Ну, окей, можна і таке почитати. Дивимося далі. Олексій Мустафін. Злам кризи політичних режимів. Цікаво. Вальтер Скотт. Окей. Степан Процюк. Андрій Курков і Юрій Винничук. Оце б я почитала. Чорна рада. Це б я також почитала. Халет Хосейні. Ловець повітряних зміїв. Можна і це читати. Цю книжку я вже читала. Ця у мене є дома. Дюна. Також ми читали. Іван Франко. Це класика. Необхідна всім. Так само, як і «Украдене щастя» Франка, також класика. Агата Крісті. Детективи всі люблять, я сподіваюся. І «Код да Вінчі». Ну, це також книжка, яку я читала, всім рекомендую. Ось така в нас колекція дорослих книжок. Йдемо, провіримо дитячі книжки. Так, знайшла я і дитячу секцію з українськими книжками. І секція вже зараз виглядає значно меншою, ніж вона була вчора. Тому що я глянула ті книжки, які є в списку. Мабуть, люди вже позамовляли собі і залишилось менше, ніж я очікувала. Але це класно, це показує, що люди цікавляться. Значить, є ось такі супер маленькі книжечки для діток. Для тих, які, мабуть, приїхали тільки і вчать англійську мову, або навпаки, якщо англійську знають і вчать українську, де можна вивчити про птахів, про різних тваринок, що тут ще є, в джунглях і савані, мабуть, про різних тваринок найшвидше. Ось такі цікаві маленькі книжечки. Далі є тут фантастичні книжки, одну з яких я відразу забираю собі додому для читання. «Як змайструвати літак». От за цією книжкою я сьогодні прийшла. Ще тут є «Як змайструвати автомобіль». Ми читали вже таку з дітьми, тому залишаю її для когось іншого. «Родинна абетка». Оці дві книжки супер рекомендую. «Як зрозуміти козу» і «Хто зробить сніг» Прохаська. Дві суперкласні книжки. «Чарлі і шоколадна фабрика». Ну, це є класика в українському перекладі. «Білий ведмідь йде у боулінг». Не знаю, що це таке. «Казка без слів». Це справді казка без слів. Але принаймні на першій сторінці українська. Ось такі є книжки. Приходіть в бібліотеку, читаємо.